Девайси для незрячих, системи розпізнавання облич, інтерфейс для керування автомобілем – усе це винаходи українських школярів. Сьогодні стартував фінал змагання членів Малої академії наук, що презентують цьогоріч, розкаже Лариса Зубенко. Нестор із Полтавщини захоплюється експериментальною фізикою. Завтра планує презентувати унікальну розробку. За допомогою пристрою, який вигадав хлопець, можна буквально крізь пальці дивитися. Чотири лінзи та спеціальне освітлення допомагають робити предмети, що знаходяться на передньому плані, невидимими для ока. Ця розробка допоможе, наприклад, водіям далекобійникам бачити крізь свою машину. Або хірургам бачити крізь свої руки під час операції. Тобто вона може зробити будь-який трьохвимірний об'єкт невидимим. Цей фокус можна зробити за допомогою чотирьох лінз. Цією розробкою займався університет у 2014 році імені Рочестера. Ціна такого пристрою відносно низька. Головне – правильно розташувати предмет, що має зникнути із поля зору, розповідає Нестор. А от Надія з Тернопільщини бере участь в Олімпіаді вже вчетверте. Цьогоріч змагається у двох дисциплінах – література та біологія. Разом із збіркою віршів до Києва привезла наукову роботу про боротьбу з ожирінням. Це біології. Робота пов'язана з проблемою ожиріння, оскільки це надзвичайно актуально. А саме ми визначаємо найважливіші показники у людському організмі, які розвивають, тобто саме там хвороби, які розвиваються при ожирінні. І знайшли формулу, по якій можна, лише взявши аналіз крові, визначити, наскільки вже необоротні зміни відбулися в організмі та як їх можна попередити. До третього фінального етапу всеукраїнського конкурсу потрапили 1200 школярів з усіх куточків України. Є молодь із тимчасово окупованого Криму. Учасники змагатимуться у 64 дисциплінах – від класичних, як то хімія та література, до сучасних – нанотехнологій та ракетобудування. У переможця кожної номінації є можливість виграти грант на навчання за кордоном – у США або в країнах Європи. Кожного року це ціла, якби, букет винаходів, наприклад, винахід Михайло Фречка минулого року, який представив розробку вироблення паперу із опалого листя. Це він переміг з цим винаходом на конкурсі геніїв у Сполучених Штатах Америки. Іванченко також запропонував метод очистки поверхні океану від нафтових забруднень. Також став переможцем в Сполучених Штатах міжнародного конкурсу. Є у школярів і винаходи, пов'язані із нагальними потребами нашої країни. Дуже великий спектр розробок дитячих для потреб АТО. Тобто це різні засоби очистки води, і засоби шифрування, засоби безпеки і так далі. Змагання триватимуть кілька днів. Завтра кожен учень має сам захистити свою роботу перед членами журі, які оголосять переможців цього понеділка. Лариса Зубенко та Богдан Савруцький. Подробиці телеканал «Інтер».